Знаходжуся в Вишгородський район, село Іванки, вулиця Пилипа Приходька. Унікальний будинок, неповторний. Так, огороджена територія парканом. Є молодий сад, ще паркан є, щоб можна добудуватися. Туї. Справа у нас є місце, де можна зробити озеро, ставочок. Там залишається лише перегородити. Тут буде рукотворне озеро, власне. Земля під озеро в приватній власності. Протікає ручай, звідки буде братися вода для озера. Все залишилось тільки перегородити його. Ось цей будинок. Два гаражі. Балкон для споглядання краси з вікон. Теж земля все ще в власності, 15 і 25 соток, разом 40 соток. Центральний вхід. Біля центрального входу тепличка. Все господарство огороджено, лише зі сторони ручейка. Немає. Окрема лінія електроживлення заводиться до будинка. Будинок з брушу. Будинок з брушу. Молодий сад. Плодоносний даватиме вам тони яблук і інших фруктів. Свердловина на 60 метрів. Вода дуже смачна. Так, тут у нас стіл, де можна святкувати різні сімейні події, дні народження. Та й просто зустрічатися з рідними, близькими в літній день. Так, дуже цікаво зроблений будинок. Стіл справжній, дерев'яний, в стилі шале. Зроблений. Значить, це у нас по планам кухня. Це у нас кухня. Тепла підлога будинку. Значить, тут у нас ванна кімната. Тут у нас ванна кімната. Санвузол. Дві спальні, дві спалінки. Все дерев'яне. Стіни ще не оброблені нічим. Тобто
якщо буде людина собі купувати, вже підбиратиме, якими фарбами, якими лаками лакуватиме стіни. Виводи під теплий пол. Скрині раритетні. Так. Тут ми були. Ще одну кімнату покажу. Так. Тут проживають зараз власники. Будинок трохи постраждав під час окупації. Був розграблений рашистами. Було багато всякого обладнання цього, але, на жаль, все було винесено. Багато речей було винесено, пограбовано, викрадено. Ось тут у нас запланована тепличка. Тут у нас тепличка, є піч, де можна млинці готувати для сім'ї. Далі ми спускаємося в підвал. Підвал для двох машин, ось один. Ось другий, зараз ми спробуємо включити світло. Так, ось другий підвал. Перегородка. Ще одне місце для автомобіля. З якою метою може бути куплено цей будинок? Можна як для використовувати його як житло, його можна також використовувати як для бізнесу. Наприклад, в гаражах зробити СТО, а зверху якийсь готель, гостиницю. Зараз в Іванкові з цим туго. Це вихід, центральний вхід, який я вам показував. Зараз в Іванкові з цим туго, тому, в принципі, попит має бути. Значить, в цьому місці у нас заплановано сходи і вихід на третій поверх. Ремонт там відсутній, але в принципі додатково можна мати там ще додаткову площу. Дом дуже душевний. Власник робив все це для себе. Але, якби так склалося, що плани змінилися і вирішили продавати будинок. Значить, як я казав, одне із використань цього будинку, це можна під СТО, під гостиницю, дитячий будинок, реабілітаційний центр. Тобто, отакі я бачу перспективи для нього. Так, як я казав раніше, вся ділянка огороджена. Є бак для поливу саду-городу. Є ще один заїзд для автомобіля. Значить, поряд проходить траса на Київ з ділянкою, але ділянка дуже тиха. Недалеко річка Тетерів, можна ловити рибу. Зручне місце розташування, тихо, окремо від населеного пункту.
Луги, ліси, все поряд. Газова труба 5 метрів від забору. Вдоль участка проходить газова труба. Тому якщо буде потреба, можна буде розробити проєктну документацію і завести в будинок. Хоча вистачало так, в принципі, і без цього. Будинок дуже теплий, просторий, надійний. Природа просто шикарна. Робилося для себе, для душі, для відпочинку. Тому телефонуйте, цікавтеся. Ціну на будинок буде вказано окремо під відео.